Пані Ольга на тренінг приїхала з Городка. Там вона працює у школі та паралельно у реабілітаційному центрі. Каже, нині почерпнула чимало теорії, котру, переконана, втілить на практиці. Для мене було корисним робота з аутичними дітьми. Це та сфера, яка не є дуже поширеною і дуже висвітленою. Важко, якщо ви не знаєте, що з ними робити, але кожен раз будь-яка інформація є конструктивною і корисною. Інклюзивна освіта трошки відкриває двері і вікна дітям у світ. Навчальний триденний курс, котрий відвідали понад сотня учасників, організований благодійним фондом президента в рамках соціальної програми «Інклюзивна освіта. Рівень свідомої нації». За словами першої леді, це складова загальної освітянської реформи. Своєчасна психолого-педагогічна допомога – це шанс дитини стати паралімпійським чемпіоном, науковим діячем чи діячем культури, або навіть президентом, як 32-й президент Сполучених Штатів Америки Франклін Рузвельт, який був прикутий до інвалідного візка. Та на Хмельниччині зовсім мала кількість загальноосвітніх шкіл, де запроваджена інклюзивна освіта. І така послуга доступна менше відсотку дітей з особливими потребами. Лише, скажімо, 233 такі дитини здобувають освіту за інклюзивною формою у 159 класах, 57 навчальних закладах Хмельницької області. Однією із проблем масового впровадження інклюзивної освіти – це є неготовність педагогів працювати саме із дітьми із особливими освітніми потребами у загальному освітньому середовищі. Попри це, Хмельниччина – одна з чотирьох, де працюють над впровадженням інклюзивної освіти. Область стала учасником національного проекту з розвитку такої системи навчання. Марина Порошенко передала голові облдержадміністрації проект на медіатеку. Він передбачає створення сучасної бібліотеки для дітей із особливими освітніми потребами. Ми його розробили одноразово, і зараз він типовий, ми його розповсюджуємо по регіонах, які долучилися до реалізації проєкту впровадження інклюзивного освітнього середовища. І ці медіатеки, в першу чергу, ми будемо розробляти в школах, які саме будуть впроваджувати інклюзивну форму освіти. Та проект поки що існує тільки на папері. Коли він стане повноцінною бібліотекою для дітей з особливими освітніми потребами, достеменно невідомо. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.